привітати у нашій студії Ольгу Харлан, видатну чемпіонку, яка не тільки здобуває яскраві спортивні перемоги для України, а й надихає мільйони співвітчизників і змушує професійний спортивний світ змінювати багаторічні правила на нашу користь. Олю, вітаю вас. Вітаю вас. Ви увійшли в історію незалежної України і вже неодноразово увійшли. Ваші перемоги – це здобутки нашої країни. Ваш вчинок на чемпіонаті світу, коли ви гідно перемогли суперницю росіянку і відмовились потиснути їй руку, він теж вже увійшов в історію. Зараз, коли емоції вже трохи вщухли, що ви відчуваєте? Ви все вчинили так, як вважали за потрібне? Звісно, як я вважала за потрібним, я вчинила. І мені, звісно, трошки зараз легше дихати. Я вдома, по-перше. І коли це тільки відбулося, це сталося, то я побачила всю підтримку, яку надала мені наша країна, всі люди. І не тільки в нашій країні, і поза нею. І мені трошки стало, звісно, краще. І потім я повернулася вже додому. Вдома набагато я себе легше відчуваю. На вас в один момент зрушила така лавина. Чорна картка, дискваліфікація, шалена підтримка українців, хейт з боку росіян, потім особистий лист президента МОК, запрошення на Олімпіаду. Все це ви витримали і продовжуєте витримувати. Як це вам все це вдається? О, дуже, дуже гарне питання. Я, так, той момент, той тиждень, можна так сказати, який проходив, і ті два дні, між якими я повинна була фехтувати свої особисті, як це планувалося, звісно, і після цього фехтувати свої командні змагання. І це було дві доби між ними, і вони просто не були нескінчені. Дуже мало спала, я дуже мало їла, на жаль. Але це такі наслідки стресу, і це, мені здається, нормально. Я не знаю, яка людина могла б себе відчувати комфортно в такій ситуації. І тому я прийняла цю ситуацію, і я потім бачила, що відбувається тут, вдома, як мене підтримують. І наступного дня все почало змінюватися на краще. Чи можемо ми сказати, що джерело вашої сили виявилося у підтримці українців? Так, звісно. Без них я б не змогла. Тому що коли це все відбулося, я була... Ну, мене не було просто. Емоційно, психологічно. Так, психологічно, емоційно мене не було. Я просто сиділа, інколи дивилася в одну точку. Це було в залі. Ну, це мене, як я казала, вбило морально. Після вашого вчинку Федерація фехтування міжнародна змінює правила завершення поєдинку. Ви вважаєте це також перемогою? Те, що змінили правила, це перший крок назустріч, можна сказати, спортсменам України. Тому що нас повинні поважати наш вибір і поважати те, що ми зараз боремося. І боремося не тільки на змаганнях. І тому нашу позицію ми таким чином висловлюємо. І це дуже важливо, щоб нас поважали за це. Ось. Тому те, що змінили правила, це, звісно, добрий знак. Ось. Побачимо, що буде далі. Ви більше не маєте обов'язково тиснути руку росіянам? Ні. Ні. Так, я можу вийти фехтувати проти неї, я виходжу, виграю, і все, на цьому все. Зараз ваша найближча вагома ціль – це Олімпіада в Парижі. Так, можу так сказати. Які у вас сподівання? Зараз я відпочиваю, потім я починаю. Тобто в мене є такі кроки, які я зараз повинна зробити на шляху до цієї Олімпіади. От. Ще дуже багато роботи. Коли я вже будемо відбиратись, закінчиться відбір, тоді я вже буду думати про Олімпіаду, звісно. Олю, ви майже ровесниця незалежної України. Так. Наразі ви маєте можливість привітати всіх українців зі святом. Дякую. В українському спорті сьогодні важлива єдність, як і всьому українському народу.
І ми повинні працювати заради єдиної мети – нашої спільної перемоги. Я щиро дякую усім українським спортсменам, які сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну, за мужність, незламність та героїзм. Дякую всім за допомогу нашим Збройним силам. Вони – герої. Ми будемо діяти на своєму спортивному фронті, робити так, щоб гімн України лунав у кожному куточку світу та надихати і наближати перемогу. З Днем Незалежності, моя Україна! Зі святом, українці! Дякую, і ми вас вітаємо. Сьогодні країну зі святом привітала олімпійська чемпіонка з фехтування на шаблях Ольга Харлан.